Мирво, брати і сестри, радий бути знову в Хеміті, в вашій церкві. Радий тим, що ми проповідуємо Слово Боже. Радію тим, що й на мою долю випав жребій служити Господу. Читаю на початку два місця писання. Перше записано в Посланні апостола Павла Філіппійцям. Читаю з другої глави, і я прочитаю 11 віршів. Починаючи з першого. І так, якщо є какое утішення во Христі, якщо є какая отрада любви, если есть какое общение Духа, если есть какое милосердие и сострадательность, то дополните мою радость. Имейте одни мысли, имейте ту же любовь. Будьте единодушны и единомысленны. Ничего не делайте по любопрению или по тщеславию, но по смиренномудрию почитайте один другого высшим себя. Не о себе только каждый заботься, но и о других, ибо у вас должны быть те же чувствования, какие и во Христе Иисусе. Он, будучи образом Божиим, не почитал хищением быть равным Богу, но уничижил себя самого, приняв образ раба, сделавшись подобным людям и по виду став как человек. Смирил себя, был послушным даже до смерти и смерти крестной. Посему и Бог превознес его и дал ему имя выше всякого имени, дабы пред именем Иисуса преклонилось всякое колено небесных, земных и преисподних, и всякий язык исповедал, что Господь Иисус Христос в славу Бога и Отца. И другое место, которое я хотел бы прочитать, написано в 22 главе Евангелия от Матвея. Я прочитаю, починаючи з 35-го стишка, Матвія 22:35. І один із них, законник, іскушає його, спросив, говоря: «Учитель, какая найбільша заповідь в законі?» Ісус сказав йому: «Возлюби Господа Бога твоєго всім серцем твоїм, и всею душою твоею, и всем разумением твоим». Это первая и наибольшая заповедь. Вторая же подобная ей: возлюби ближнего твоего, как самого себя. На этих двух заповедях утверждается весь закон и пророки. Я вам признаюсь, братья и сестры, говорити після магістрів непросто. Я не комплімент Віталію даю, але я в самому ділі радію з того, що час такий прийшов в нашому житті, що молоді і старші, якщо хочуть, брати і сестри, можуть, як то кажуть, постигати не тільки ази науки божественної, не тільки про те, про кого проповідувати і як проповідувати, але набагато, можливо, більше. Я пригадую той час, коли Віталій починав вчитися в Сакраменто, і ми в сім'ї були готові представити йому жилище як Божому чоловікові на кожний раз, коли він буде приїжджати. Але знайшлась Віра Даніловна, в неї було йому краще місце
удобніше, свободніше, і він зупинявся там. І тепер, коли пройшли роки, я радий в самому ділі слухати, що Бог благословляє молодих братів. В нашій церкві, брати і сестри, ми маємо практику таку. Навіть в ранішніх недільних зібраннях ми ставимо два проповідники, і один з них, хтось з молодих братів, переважно вони проповідують на англійській мові і переводять їх на російську або на українську, але я всякий раз, коли слухаю тих наших братів, я слухаю з глибокою вдячністю Богові нашому, що Він нам дав дожити до такого часу, бо якщо Бог продовжить моє життя, то від завтрашнього дня через тиждень мені виповниться 62 роки. І я розумію, що хтось скаже з молодих, ти вже старий, хтось з старих скаже, ти ще молодий, але я розумію, що вже такий час приходить, що добре буде передати служіння поколінню, яке йде після нас. І приємно, коли в зібранні встають люди, і явно, що вони переживають про те, що вони будуть говорити, з чим вони встають. І вони не хочуть вставати своїм, вони хочуть вставати з Божим. Благослови, Господи. Благослови, Господи, молодь нашу. Благослови, Господи, наші церкви такою молоддю. Благослови, Господи, всіх нас страхом перед Тобою. Але послухавши те, про що говорив брат Віталій сьогодні, я хочу воскликнути разом з Петром. Коли його покликали в Корнілія дом, і він туди прийшов, вислухав все, що йому сказав Корнілій, а потім пам'ятаєте, що він сказав? Він сказав: «Істинно познаю, що Бог неліцеприятний». Що було причиною для того? Причиною було, Петро бачить видіння і каже, йому предложено: «Встань, заколи, їж». А він каже: «Господи, ну нічого нечистого в уста мої не входило, ну як зараз зробити так? Як може бути для мене, юдея, взагалі зрозуміло те, що ти, від тебе ж це слово, і ти мені говориш: Петре, встань, заколи, їж, я не можу». А от коли прийшов в дом Корнілія, він каже: «Я познаю, Бог неліцеприятний». Трошки часу вже пройшло, брати і сестри, з того часу, коли ми рішили так, договорили з нашими сватами, більш-менш підігнали час, що ми будемо тут, в ваших краях, і що ми будемо в церкві в Хеміті. І всякий раз, коли я знаю, що мені треба буде проповідувати, я маю якісь переживання і молитву перед Богом: «Господи, ну чим поділитись на той раз?» Я вам скажу, брати і сестри, часом, ви пам'ятаєте, можливо, коли ми буваємо у вас, я вам кажу, що сьогодні буде твердіша їжа, така, ну як кажуть, пасторська проповідь, що треба буде серйозно вникати, серйозно думати, серйозно перечитувати, можливо, на сьогоднішній раз буде досить проста тема. Але я, коли говорю це після брата Віталія, я кажу, Господи, ти неліцеприятний. І от положилось на моє серце саме те: «Но по смиренномудрію почитайте друг друга вище себе». Я про це думав, я про це молився. І навіть декілька ночей назад вже ми були тут, і я проснувся і дружині кажу: «Два місця Слова Божого мені прийшли вночі, і я думав приєднати їх до цієї проповіді». Ну, це тільки про те, що я переживав про це. Але вони відійшли від мене, ті місця. Але тим, чим я хотів би поділитися, брати і сестри, візьміть, будь ласка, це як роздуми, не мої, але роздуми наші, загальні, церковні, і не над чимось іншим, не над висновками, які зробив Микола Цілей, хай він буде пастор,
Хай він буде найкращий проповідник, може він про себе так подумає, чи хто б там не було. Давайте ми візьмемо це як роздуми над Словом Божим. Посмиренно мудрію. Почитайте один одного вищим за себе. Я прочитав багато, 11 віршів. Друзі мої, я хотів би, щоб ми, можливо, ще один раз перечитали ці вірші і зрозуміли, що ці декілька слів, коротке речення, посмиренно мудрію, почитайте один другого вищим за себе, прив'язані до досить серйозних духовних роздумів апостола Павла. Він не просто отак от, ну, прийшло йому на розум, отак от він сказав, отак от він виразився. Ні, тут приклади до того, як люди взагалі відношення мають мати між собою, і він прив'язав те до життя Ісуса Христа, до прикладу, який він оставив для нас. Подивіться, він, будучи образом Божиїм, він не почитав хищенням бути равним Богу. Але він смирив себе, він унічижив себе, він був послушний до смерті і хресної, до смерті і смерті хресної, по зиму, по тій причині, за його послушання, за його правильне відношення до свого служіння, по симу Бог превознес його, по симу Бог йому дав ім'я вище всякого імені, по симу, по тій причині. Перед його іменем преклониться всякоє коліно небесних, земних і преісподніх. Друзі мої, посмиренно мудрію. Два слова в одному слові. Смирення і мудрость. Посмиренно мудрію. Почитайте один одного вищим себе. І перше питання, яке я хотів би задати для всіх нас. На цій основі, друзі мої, чи легко, чи просто поважати себе? Ще раз, я одне слово добавлю до того, що я сказав. Чи завжди легко і просто поважати себе? І якщо так легковажно, ну так, да. Звісно, себе, а кого ще? Ну тільки себе, а остальні потім. Але я думаю, що в кожного з нас, хто серйозно задумується не життям. Були такі моменти, коли не можна було б, здавалося б, собі простити. За свою нерозсадютельність, за своє невоздержання, за свою гордость, за своє самомнєння, за що угодно. І це було вдома перед жінкою, вдома перед дітьми, перед братами в церкві, перед соработниками на роботі, на дорозі на фривеї, перед тим, хто їде за мною, і так далі. Здавалося, як так? Я міг допустити собі, дозволити собі отак сказати, отак поступити. Але приходить час якийсь, і ми розуміємо, ну а куди подінеться? Ну, жити то треба. І якось хотілося б наладити ці взаємовідношення. Але далі те, що Слово Господнє говорить, я ставлю слідуюче питання, але чи легко поважати ближнього так, як самого себе? Ну, тут вже складніше. Ви знаєте, то треба в самому ділі, щоб ми були на рівних. Ну, хоча б в наших поняттях, в нашому розумі, щоб ми були на рівних. Ну, тобто, щоб він був настільки достойний, як я. Щоб він робив, принаймні, не більше помилок, як роблю я. Щоб він розбирався в деяких віщах, ну, во всякому случаї, ну, хоча б не хуже мене. Ну, але ж,
Ну, та я говорю про те, як самого себе. А апостол Павло в посланні Філіппійцям, пам'ятаєте, пише, що по смиренномудрію почитайте один одного вищим себе. Я думаю, браття і сестри, це не то, що можна. Це треба прирівняти до другої заповіді. Сестра розказувала вірш на ту тему. Я прочитав з Євангелії, коли Христос проповідував, коли Він людям говорив і сказав, перша заповідь: Господа полюби всім серцем, душою, розумінням, силою, а потім каже, і ближнього так, як самого себе. Він говорить про любов, він не говорить про уваження, а говорить трошки глибше. Я розумію поняття любові трошки глибше. І він говорить, ближнього треба так любити, як себе. І нам, щоб виконати заповідь, щоб поступати по Писанню, нам треба погодитися з тим. Мого брата, мою сестру треба поважати більше, як себе. Мого брата, мою сестру треба любити так, як себе. Один одного, сказано в апостола Павла. Мого ближнього, каже Ісус Христос, каже Божа заповідь. І в нас встає питання, логічне, просте питання, яке ми, люди, ставимо так, як ставили люди в історії, яка записана в Євангелії від Луки з 25 по 37 вірш. Я не буду читати тої історії, я тільки нагадаю. Господи, а хто мій ближній? Після аналогічного, як вчив Христос і сказав законнику, мабуть, це був той самий случай, я так думаю, просто Матвій і Лука їх описали по-різному, взяли, ну, не той трошки контекст, і хто ж таки мій ближній, законник питається, ожилає оправдати себе. Так нам написано в Євангелії від Луки. І Христос йому сказав, що в чоловік з Єрусалима в Єрихон. Хто він? Самарянин. Ні, не самарянин, іудей. Хто він? Ну, просто чоловік. Він йшов, попався розбойникам, і не оказали йому милості ні священник, ні левіт, а оказав йому милість самарянин. Хоча він не був самарянином. Брати мої сестри, друзі мої дорогі, і Христос сказав так, ти йди і поступай так само. Тобто твій ближній, це не обов'язково. Я думаю, що той фарисей собі подумав, ну він скаже так, як логічно. Мій ближній – то моя жінка, мої ближні – це мої діти, мій ближній – це мій чоловік для вас, сестри, це в першу чергу. Ну мої ближні – ну, брати і сестри в церкві нашій, той фарисей думав, ті, хто приходять в ту саму синагогу, що я приходжу, ну, хоча б так само розуміють, як я. Ну, але той простий, звичайний, якого я не знав, якого я, може, й не зустріну більше після того, який він мені ближній. Але Христос сказав, іди і ти поступай так само. Логічно, здається, було б думати так, як думаємо ми. Логічно було б думати так, як, можливо, думав фарисей, але навіть, брати і сестри, так, як по нашій логіці. Наші відношення, наша повага. Дома, до чоловіка, до жінки. How about your respect to your parents, whoever understands English better than Ukrainian? Як повага
наша до наших дітей, які молодші трошки, як нас, як ми, і не знають стільки, скільки знаємо ми. Але апостол Павло говорить: почитайте посмиренно мудрію один другого вище себе. Брати мої сестри, коли ми приходимо в церкву, яка в нас повага один до одного? І, можливо, хтось з вас згадає мої минулі проповіді і скаже: брат Микола, ну з якоїсь причини ти про це нагадуєш досить часто. Хоча я не так часто в вас буваю. Але я, брати і сестри, про це думаю сам. І через те нагадую про це, можливо, часто і в нашій церкві, і в вашій церкві. Я нагадую це собі, і разом з тим я нагадую це Божому народові. Друзі мої, які наші відношення в наших домах, і які наші відношення в церкві? Посмиренно мудрію почитайте один одного вищим за себе. Хемицька церква, вона специфічна церква. Я знаю. Я знаю, що більшість з вас близькі один до одного. І брати, і сестри, і швагрі, і братихи, і двоюрідні між собою, і племянники, і так далі. Дехто попався, ну не зовсім рідний такий, близький, але ви стали близькі один до одного навіть тим, що вас небагато. Ну, не порівняти Missionary Gospel Church, там 900 з лишнім членів, і Хемицьку церкву, де, ну, 100 з лишнім членів, давайте скажемо. Ви привикаєте один до одного. Добре це? Дуже добре. Але, ну, хто він мені такий? Пастор? Ну, то пастор, ну, але ж він мені брат рідний, двоюрідний брат. Ну, а той діякон, ну, хто він мені, як він мені може указувати? Друзі мої, навіть не з тої точки зору, як ми думаємо логічно, ми повинні думати. Ми повинні виходити з Слова Божого. Це приходить межа така, приходить такий період, приходить така границя, коли ми не маємо права думати так, як би нам хотілося думати, ми мусимо погоджуватися з Словом Божим, яке говорить: посмиренно мудрію, брат пастор, почитай другого вищим за себе. Посмиренно мудрію, брат діакон, почитай вищим за себе. Посмиренно мудрію, всі остальні, які маєте служіння в групах, в чому б то не було, почитайте своїх согрупників, своїх братів, сестер вищим за себе. І, звичайно ж таки, навпаки. Почитайте свого служителя, почитайте свого чоловіка, сестри, почитайте свою жінку, брати, почитайте посмиренно мудрію, почитайте їх вищими за себе. Що й вони щось знають, що й вони за щось відповідальні, що й вони щось можуть вирішити і так далі. І особливо через те, що всі ми предстоїмо перед Богом. І перед Ним нам треба дати відповідь. Продовжуємо, брати і сестри, цей список тим, що ми з кимось працюємо на роботі. Дай нам, Господи, смиренно мудрія почитати других вищими за себе. Ми з кимось, навіть, як я сказав, зустрічаємося в магазині, більше ми з ними не зустрінемось, можливо. Господи, поможи нам посмиренно мудрію рахуватися, що це також люди ті, яким потрібно спасіння. На фривеї, на дорозі, скрізь, де ми є, нам потрібно смиренно мудрість почитати вищим за себе, хто їде перед нами, хто їде за нами і так далі. Нам треба бути світлом для світу і сіллю для землі. І я думаю, брати і сестри, ми признаємося собі, що часом буває непросто отак виконати це Слово Боже, яке апостол Павло оставив для нас. Питання стоїть тільки, чому буває непросто. Сьогодні вже було про це нагадано, але я хотів би прочитати
із послання апостола Павла, другого послання апостола Павла Тимофею, є слова, які ми досить добре знаємо і пам'ятаємо, записані в 3 главі цього послання, першій стіжки. Послухайте ще один раз. Це Слово Боже, це з Біблії. Знай же, що в останні дні наступять времена тяжкі, ібо люди будуть самолюбиві, сребролюбиві, горді, надмінні. Я дещо буду пропускати, ви прочитайте для себе повністю. Далі є слово таке недружелюбне, далі є такі характеристики, як предателі, нагли, напищені, далі написано «імеючі від благочестія», «сіли же його отрекшися, такових удаляйся». А до якої категорії віднести себе? Коли в мене не виходить, так, як Боже Слово требує, почитати кого вищим за себе. Господи, мабуть, то останній час. Ну так, останній час. Ми погоджуємося з тим, що богослови говорять, що з того часу, як Христос про це сказав, що буде так і так, і так, вже почався останній час. І в Господа Біблія пояснює, один день як тисяча років як один день. Ну так, Господи, ну то вже почались ті тяжкі часи, і люди не можуть мене вмістити, а я... А я чому не можу когось вмістити? А мені чого трудно? Когось почитати вищим за себе? Чого? Відповідь проста, брати і сестри. Та логіка, що час останній, вона поширюється на нас. Але якщо когось з нас назвати самолюбивим, когось з нас назвати грошолюбивим, когось з нас назвати гордим, когось з нас назвати надмінним, ну, мені не хочеться такої характеристики. Тим більше, як віруючому. Я думаю, і вам. Але це признак останнього часу. І в останній час такими люди будуть. Друзі мої, такими люди є. І мені продовжувати не хочеться. Але ми мусимо признати, такими характеристиками часом можна описати нас. Проявляється наше самолюбство, наше грошолюбство, наша гординя, наша надмінність, наша недружелюбність, наше предательство, наша наглость, наша напищеність, наше від благочестія і отречення від сили Божої. Господи, змилуйся над нами. Апостол советує такових удаляйся. Ну, а себе удалитися можна? Ні, з собою приходиться смирятися. Ні, з собою не треба смирятися. Якщо характеристика якась така відноситься нам, з собою смирятися не треба. Прийшли люди до Ісуса Христа, а Він їм розказує. Прийшов юноша, теж, йому спасіння хотілося. І Біблія каже, коли Христос сказав йому, що треба зробити, а він опечалився і пішов. А Христос каже, як трудно тим, що багатство мають спастись. А бідні послухали і подумали, і навіть сказали, ну а хто ж тоді може спастись? Якщо не багаті, їм же легше жити, красти не треба, їм же не треба обманювати, все в них вже є. Ну хто ж тоді бідний? З ним всякого буває. А Христос каже, не надіючимся на багатство, трудно війти в Царство Боже. І далі продовжив і заключив, но ж то, що невозможно людям, то возможно Богу, возможно Богу все. Брати мої сестри,
Возможно Богу поміняти нас, якщо якоюсь характеристикою характеризуємося ми з отих негативних людей останнього часу? Возможно. Алілуя тобі, Господи. Слава тобі, Боже, що тобі возможно поміняти мене. Там, де я опускаю руки і кажу, як хочете, миріться зі мною, бо я вже отакий є. Та ні, Микола. Та ні, брат Льоня. Такими ми не повинні бути. Якщо в нас не вистачає сили, якщо в нас не вистачає смиренно-мудрія, є Господь, якому возможно все. Браття мої і сестри, як давно перед тим Богом ми стояли і щиро молившись, казали, Господи, поможи моєму невір'ю, поможи моєму безсиллю, поможи мені, живущому в Хеміті, поможи мені такому, кому не подобається, можливо, щось, і в сім'ї, і в церкві, і на роботі, і де б то не було. Господи, поможи мені посмиренно мудрію поступати. Якщо це було недавно, слава Господу. Якщо це було давно, прости нам, Господи. Але сьогодні в нас можливість ще один раз схилитись перед Богом, про якого свідчив брат Віталій, що він знає все. І ми знаємо, що то свідчення не Костюкевича. Ми знаємо, що те авторитет Божого Слова, авторитет самого Бога, який сказав, я воссідаю над кругом землі. І брат Павел сьогодні читав із книги пророка Ісаїї, що перед ним всі люди як нічтожество. А ти хіба не чув? А ти хіба не знаєш, що милосердний Господь, сотворивши конці землі, не утомляється і не изнемогає. Он дає утомленному силу і изнемогшему дарує крепость. В то время, коли ослабевають і юноші, і молоді люди падають, а от надіюшіся на Господа піднімуть крилля. Друзі мої, давайте піднімемо руки молитви за себе, за ближніх. Господи, ми в царство Твоє хочемо. Ми хочемо бути смиренно-мудрими. Поможи нам почитати один одного вищим за себе. Давайте перед ним схилимося для молитви. Амінь.